Образи, залякування, побої та важка робота – ось чим живуть курсанти Харківської академії внутрішніх військ. Але після початку мітингів та сутичок у столиці життя для солдатів-вихідців із західних областей України стало нестерпним. Про це чернівецьким журналістам розповів курсант 223-ї навчальної групи Харківської академії внутрішніх військ Володимир Готра. Хлопець з Прикарпаття, лише перший рік навчається в академії. Каже, що завжди мріяв про службу, але не зміг витерпіти постійних знущань, тому втік з частини. Зараз він переховується у Чернівцях, його захищає правий сектор. Виступити перед ЗМІ він вирішив для того, аби пояснити, він не дезертир, він проти нечесних офіцерів. Багато хлопців не може витримувати цей тиск, який на нас чиниться. Нас постійно не вважають, можна сказати, за людей. Ми виконуємо всю грязну роботу, навіть до цього закінчуємо каналізації чистимо просто. Але коли почалися всі заворушення в Києві, нас почали регулярно принижувати там западенці, бандерівці. Коротше, з кожного дня ми просиналися з того, що нас хтось ображав. Ну, доходило досить часто до фізичних розправ. Постійно заводять в канцелярію, там по нирках, по животі б'ють. Я готовий продовжувати службу і в внутрішніх військах, навіть готовий приєднатися до внутрішніх військ в Чернівцях. Але заодно я прошу допомоги Чернівецької обласної ради, всіх депутатів, щоб мені гарантували безпеку.